Одна з, скажімо так, сторін цієї картки чернівчанина, це є те, що особи, які мають у своєму розпорядженні картку чернівчанина, можуть звертатися до закладів торгівлі. Ми напрацьовуємо до аптечної мережі, до закладів громадського харчування, ми напрацьовуємо ці питання по надання їм певних знижок і преференцій. Такі заклади торгівлі будуть обладнані, я вам можу показати це зразочки, ескізи, які розробляються значками, щоб можна було зрозуміти, що саме в цьому закладі по картці чернівчанина можна отримати скидку. Наразі ми маємо 28 аптек і 40 магазинів, які вже мають підписані договори з департаментом економіки про надання пільг і скидок. Маємо також одну службу таксі. Чи великі, чи малі ці скидки, час покаже, вони йдуть від 2% до 10%. Дивлячись, що за заклад, тому що відсоткові преференції вони пропонувалися саме власниками торгівлі закладів, аптечних закладів. Картка чернівчанина, вона це не тільки картка на, ну, скажімо, надання якихось знижок преференцій. Не цю ціль ми переслідували. Це той інструмент, який дозволить реалізовувати багато інших проєктів. До кінця року ми маємо надію, принаймні темпи, якими реалізовується цей проєкт, вони досить такі успішні. Запрацює електронна реєстратура в наших поліклініках. Тобто представники, пред'явники картки чернівчанина, вони будуть вже на зовсім іншому якісному рівні обслуговуватися в наших поліклініках. Ми об'єднаємо в перспективі всі результати діагностичних обстежень для того, щоб той лікар, до якого ви звернулися, він міг більш ширше і відповідно більш точно кваліфікованіше поставити, скажімо, свій вердикт як фахівець. Також зараз започатковується, ми розробляємо проекти по електронна, значить, картки чернівецького школяра. Також хотіли би почути відгуки від батьків, батьківських комітетів, що би хотіли б вони бачити, який функціонал, щоб ця картка внесла. Розробляючи самий функціонал картки чернівчанина, ми закладали туди таке поняття, як кольорові гроші. Тобто ми можемо використовувати за певних умов цільове використання коштів, які зараховуються на цю картку. Це дуже актуально, в тому числі і серед, скажімо так, при реалізації проєкту «Картка школяра», тому що батьки можуть зараховувати кошти, які будуть витрачені тільки в столові. На сьогоднішній момент ми маємо заявки на більше як 3400 карток.